У День юриста 8 жовтня вже 27-й рік поспіль вся Україна вітає з професійним святом служителів Феміди. Це доволі широкий спектр працівників, які щодня стоять на варті закону. Якщо раніше це було юрисконсульт, адвокат, там нотаріус, суддя, прокурор, слідчий, поліцейський, то тепер вже внутрі є такі нові види кваліфікацій, викликані життям. Зокрема, якщо це пов'язано з військовим правом, це військові юристи, військові адвокати, адвокати, які юристи обслуговують IT-технології, мас-медіа, правники у сфері транспортного права, якого не викладається в окрему галузь, окремо захист прав споживців чи у сфері стягнення проблемних заборгованостей, як називають їх колекторами. Класичні, які були враховані, але можуть бути і в органах влади працювати, зокрема, і в органах соціального захисту, соціальні інспектори, на митниці можуть бути інспекторами, агентами з продажу, з нерухомості, страховим агентом та інші види. Які часи такі юристи на вимогу реалій сьогодення правники підвищили свою фаховість у галузі воєнного права? Збільшилося. Практика щодо захисту військовослужбовців, соціального захисту їхнього. Дуже багато виникає питань щодо військовозобов'язаних, консультування, застосування законодавства. Це така нова практика. Робота юриста завжди відповідальна, особливо якщо йдеться про адвоката, тому що там покладаються відповідні обов'язки стосовно ведення справ, належної надання правничої допомоги. Це дуже нервова робота, особливо коли ти працюєш там, наприклад, і викладацьку роботу здійснюєш одночасно. То найважче в мене було, знаєте, коли ти переживаєш за клієнта як за себе. Тому дуже часто говорять, що не потрібно займатися своїми близькими. Наполеглива і тяжка праця, а ще обов'язково висока моральна стійкість. Такі професійні будні сучасного правника. Перший, курйоз, напевно, перше своє засідання, я пригадую, це така невеличка справа була, адміністративна, невеличкий штраф. І я зайшов до судді, вона зразу якийсь призначили штраф керівнику, а я потім почав, незгодним був з цим, зайшов, і ми почали розбиратися, і виявилося, що дійсно якась там помилочка. Це було для мене таке перша невеличка перемога, що я не погодився і вернувся, і все ж таки відстояв. Портрет юристи. Людина дуже працездатна і дуже, стійка морально. Щоденна клопітка робота над собою, над розвитком своїх професійних якостей. Тільки такий шлях до фаховості та майстерності, каже очільник юридичної фірми Ярослав Греца. До юриста йдуть дійсно за складними питаннями, і юрист має бути готовий надати відповідь на ці складні виклики. А це щоденна клопітка робота над собою, аналіз судової практики, аналіз законодавства, аналіз, можливо, якихось наукових публікацій. Це і є фундамент майстерності. Знаєте, я добре пам'ятаю одне з перших своїх судових засідань. Я починав свою кар'єру юристом податковій, будучи ще студентом. І керівник дав мені доручення брати участь в одній складній судовій справі. І зі мною разом йшли податкові інспектори, які приходили на перевірку. Коли вони дізналися, що я, молодий юрист, буду представляти інспекцію, у них був певний такий розпач. Вони думали, що як на таку складну справу недосвідченого юриста можна там доручати йому її вести. І пам'ятаю це судове засідання, де з боку опонентів там представлялися досвідчені адвокати, там кандидати наук. Я молодий студент-юрист, так, проти них. Скажу вам, що після судового засідання враження змінилося. Це було таке перше бойове хрещення, яке, слава Богу, пройшло успішно. За зовнішньою впевненістю правників завжди стоять переживання за справу та її результат, резюмує Ярослав Греца. Просто з досвідом вчишся вгамовувати емоції, залишивши місце здоровому глузду та професійності.